Росія вбиває майбутнє України, вона вбиває наших дітей, нашу культуру, нашу мову. Вбиває нас як націю, абсолютно усвідомлено. Жесть! Що може бути кошмарнішого за те, що в тебе загинула дитина? Да? Може бути, кацапи заберуть тіло і не віддадуть, ну от, наприклад. Да? І умовно прекрасне, хоча в іншій реальності його не можна назвати прекрасним, це те, що Роман зміг повернутися і люди змогли прийти з ним попрощатися. І це було насправді беззаботне. Україна втрачає своїх рок-музикантів, своїх поетів, письменників, істориків, вчителів, тренерів. Ну, тобто тих, хто виховує молодь, несе культуру, тих, хто тих, хто будує цю країну та, і залишає по собі щось. Коли йому було 16, був Майдан, він був дитиною. Але ця дитина на Майдані була безумовним лідером для набагато старших за себе. Життя реально змінилось кардинально, якраз коли я познайомився з Романом, тобто на там, 180 градусів. І якби до цього періоду я не був як частиною громадянського суспільства, я себе принаймні таким не вважав. Я одразу так запитав, чи можна з вами далі продовжувати там, типу, працювати і якби займатися громадською діяльністю. От НКД, да, звісно, ну от після цього так от і провели півтора роки. Робив якийсь телевізійний контент. Привіт, Україно! Я твій громадянин. Сьогодні ми поговоримо про справедливість, справедливе покарання. Він боровся з нечесними виборами. Він міг би зробити кар'єру політика. Він стільки всього встиг зробити, скільки б він ще встиг зробити для Києва і для України, та якби русня його не вбила. Штук 20 пролетіло. 24 лютого на Київ полетіли ракети. Ну і тут вибір очевидний, тобто зрозуміло, що він пішов захищати Київ, звісно, да, битва за Київ. Вже ввечері він прийшов повністю в формі, там, з автоматом, ось. І вперше, напевно, в житті взагалі, в мене стало, ну, коли він пішов уже, звісно, не у нього на очах, в мене сталося просто істерика. Звісно, все, що хочеться батьку в цей момент, це якось берегти своїх дітей. Зібралися всі разом і типу почали далі планувати і думати, що нам треба робити. Ну от там шукати зброю, до кого, в які ряди лави там територіальної оборони, чи там кудись примкнути, щоб типу бути корисними державі, так би мовити. І якби ми так подумали, знали, що 93-я бригада це ну, типу, одна з так сказати, найпотужніших і історично підкріплена ну, типу, гарна бригада. Знал его, ну, считайте, два месяца. Он где-то до разведвыхода, где он погиб, заходил ко мне в блиндаж, пили чай, угощал сникерсом, там, сигареты приносил. На войне особо радости мало, потому мы как-то сами себя пытаемся подбодрить, шутить и как-то держаться все вместе. Я думаю, получается. З того, що ми знаємо, він був в розвіддозорі. Він був дуже близько до противника, надто близько. Їх було виявлено. Мотивації становиться, коли не стають бойця, друга особливо. Вже не рискуєш собі, ну, не прячешся. Тому навіть якщо мені страшно, я не показую, що мені страшно. Будуть нищити нас, намагатися до останнього українця саме за те, що ми українці.
Тобто за нами пантеон померлих, але хто тут буде будувати, та? Якщо всі підуть на війну? Це трагедія просто, коли цвіт нації просто уничтожається. І після війни нам треба буде будувати знову країну, і це, мабуть, буде тяжко.